У столичній вальдорфській школі лунає останній дзвоник. Ушатні учні, море квітів – усе як у тисячах інших українських шкіл. Але цей державний навчальний заклад особливий. Вчителі тут не ставлять учням оцінок, а намагаються розкрити в дітях особливі таланти. Тимур навчається в експериментальній школі вже рік. Хлопчик вже має плани на літо. Разом із однокласниками вони збираються у справжній похід. Це остров Жукмен, літом на нього поїдемо. Хочу туди поїхати, там, думаю, що тихнем немножко. Але свято прощання, як і спільні канікули, можуть стати останніми в цій школі. Учнів вальдорфської школи Боросфен хочуть вигнати просто на вулицю. Два роки тому Міністерство освіти і науки, якому підпорядковується заклад, розмістило експериментальну школу в дитячій інженерній академії. Місце для дітей знайшлося лише у непристосованому спальному корпусі. Оскільки приміщення не відповідало санітарним нормам, батьки самотужки зробили там ремонт на 1,5 мільйона гривень. Рекреаційних зон немає, маленькі вузькі коридори, класи маленькі, всього-навсього 40 квадратних метрів, хоча повинно бути більше. Окрім ремонту, батькам самим довелося подбати про харчування дітей, бо у міністерства на це не вистачило грошей. Харчування коштує біля 1,5 тисячі гривень на одну дитину на місяць. Так, у одному приміщенні існувало дві школи, допоки Міністерство освіти не почало проводити реформи. Чиновники змінили статут закладу, і тепер вальдорфська школа може існувати лише в початкових класах, а далі діти повинні переходити до інших навчальних закладів. Міністерство зараз, не збираючи загальних зборів, які мав би змогу змінити статут, змінило його, що цей набір може бути тільки перший, четвертий, тобто вальдорфська система освіти може бути тільки в молодшій школі. Далі, будь ласка, всі переходьте в інженерну академію, яка набирається з 5-го. Або в інші школи. Або в інші школи, розходьтеся. Батьки переконані, за тим, що їхніх дітей виганяє на вулицю, стоїть директор дитячої інженерної академії, будівлю якої займає вальдорфська школа. Минулого року одна з мам вже мала із педагогом неприємний конфлікт. Він на неї накинувся, вхопив. Ну, тобто навалився на неї, да? Ну, я знаю, що синці, там, ну, судмедекспертиза показала, що там ушкодження тілесні. Директор академії переконує, що не розпускав до жінки руки. Я не буду вам пояснювати ту брехню, яка розповсюджується на мене. І з гордістю каже, що вальдорфська школа у цій будівлі більше не існуватиме. Перший клас не набирається. Батьки ж відступатися не збираються, штурмують Міністерство освіти, аби там шукали нове приміщення для школи. Місто наче знайшло школу, де директор школи, школа, ну, яка має, не є заповнена до кінця, і де директор школи готовий прийняти Борисфен в себе. Однак батьки про нову школу нічого не знають, тому з острахом чекають 1 вересня, коли може з'ясуватися, що вчитися їхнім дітям просто ніде.